Відкриття ярмарку заплановане на 11 годину, а основні покупці та продавці підтягнуться ближче до вечора. На цю територію хочуть запросити підприємців з так званих стихійних ринків по вулиці Зеленій, на мікрорайоні та біля типографії на Головній. Будуть раді і підприємцям з області та торговим представництвам. Ви бачите, є достатньо місця і для відвідувачів, і для паркування, і для торгівців. Сьогодні ми починаємо роботу. Починаємо, як завжди, потрошки, першими кроками. Переконаний, що тут буде набагато більше бажаючих торгувати і чернівчан, які будуть робити закупівлю. Тут за відносно короткий термін вдалося облаштувати усі необхідні для вуличної торгівлі послуги. Руку допомоги простягнув Калинівський ринок. Для підприємців також є умови, є тут і лабораторія ветеринарна, є медпункт, є наша пожежна безпека, наша служба охорони, яка охороняє цілодобово цей об'єкт, освітлення. Тут зроблені всі умови для того, щоб було комфортно і відвідувачам, і підприємцям. З п'ятницю по неділю розміщення торговельних наметів безкоштовне, каже адміністрація ярмарку. Тут продають в основному сільську городину – картоплю, буряк, виноград, муку, м'ясо, молочні вироби. Дуже зручна транспортна розв'язка, кажуть перші покупці. Можна і на машині під'їхати, і на тролейбусі. Ну так, звісно, мені, от я сіла на тролейбус, туди їхала, пройшла сюди і все. А так, я взяла кілограм того, півтора кілограма бурака, морковки, ну це маловато. Ярмарок орієнтований на суто буковинських виробників. Тобто, купуючи продукти харчування саме тут, можна бути впевненими у тому, що це зроблено в Україні. Пан Василь каже, у нього більше 100 сортів винограду. Правда, на ярмарок привіз далеко не усі. На сьогоднішній день тут є дето 8, але завтра буде більше, просто я не готувався до сьогоднішнього дня. Я пізно знав за цю ярмарок з продажу сільськогосподарської продукції. Завтра буде набагато більше. Працює ярмарок цілодобово, розміщений на території тролейбусного депо. Вхід з торця торговельного комплексу «Майдан» по вулиці Червоноармійській. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».